тепер представили. Як ви на загал оціните цей закон про медіа? Який був представлений? Перше, щодо закону про медіа, можу сказати, що це дійсно крок вперед. І сьогодні цей законопроект є найближчий до законодавства країн Європейського Союзу в плані регулювання медіа. Він розширює предмет регулювання, це і взагалі всі медіа, вони сьогодні об'єднані поняттям сфери аудіовізуальних послуг. Тобто йдеться в тому числі і про інтернет. Але що в ньому є теж позитивного? Він надає повноважень Національній раді, про які, наприклад, я всі 4,5 роки роботи в Національній раді завжди наполягав на цьому і озвучував позицію, що Національна рада – це такий орган, який у своїй діяльності послуговується законом. Ми не можемо застосувати до порушників більше санкцій, ніж тут передбачено. Не можемо застосувати штраф, який не передбачений, або сума якого є незначною, і це виписано в законі. Для того, щоб врегулювати ситуацію, а в нас є певний хаос в медійній сфері, то, звичайно, потрібні більш жорсткі інструменти. І вони надаються Національній раді. Але, знаєте, я зрозумів ще одну таку, усвідомив таку неприємну річ. Закон може бути сучасним, закон може бути проривним, закон може надавати можливість більш ефективно боротися з фейками, з мовою ворожнечі, з пропагандою, з дезінформацією. Але важливо не тільки те, які інструменти дає цей закон. Важливо, в чиї руки потрапляє цей закон. І я дуже переживаю, як буде використовуватися це законодавство для регулювання медіа. І в мене є підстави для переживання. Нещодавно, буквально, я був в ефірі телеканалу «Прямий» і відповідав на запитання і ведучих, і гостів ефіру. Головне питання було таке: чи мала право Національна рада призначити перевірку телеканалу «Прямий» через образливі вислови ведучого, а ведучим передачі виступав Сергій Поярков, які лунали в ефірі цього телеканалу. Президента образили. Через це можна перевіряти телеканал і застосовувати до нього санкції? Моя позиція полягає в тому, що ні. Ми не маємо права захищати будь-яку публічну особу, яку ображають громадяни України. І неважливо, це гість або ведучий. Публічна особа, вона і є для того публічною особою, щоб всі дуже уважно вивчали її життя її родини і рішення, які ухвалюються. На то вона і є публічна особа, має цей хрест нести. Тому що суспільство подарувало не подарувало, а делегувало великі повноваження, і ти маєш нести відповідальність. І на нещодавньому засіданні Національної ради більшість членів Національної ради вирішили перевіряти телеканал «Прямий» через ці вислови, через образу президента. І, на мою думку, це дуже погана ознака того, що відбувається. Тому що попередні 5 років, коли в нас був 5-й президент України, його ображали на більшості телеканалів. І не просто критикували, а висловлювали образливі слова, готували якісь образливі матеріали, навіть пісні писали, в яких ображали. Але Національна рада жодним чином ніколи не виступала адвокатом президента, тому що ми, члени Нацради, вважали, що ми є незалежним органом, і ми маємо, якщо публічна особа ображена, якщо цей матеріал зачіпає її честь і гідність, вона має звернутися до суду і через суд довести, що цей телеканал і цей ведучий порушили його права. І вже потім, якщо рішення суду є на користь позивача, то Національна рада забезпечить виконання цього рішення, тобто телеканал має принести свої вибачення і спростувати цей матеріал. Це нормальна, цивілізована європейська практика, і вона застосовувалася 5 років. І тут вперше, після того, як було ображено президента України, чинного, Національна рада призначає перевірку телеканалу. Вважаю, що це погана ознака, і тепер я думаю, що яким би не був прекрасним закон,
І які б він проривні норми не встановлював у сфері регулювання, головне питання, як ці норми, як ці інструменти буде використовувати регулятор. Чи не буде він використовувати для того, щоб тиснути на медіа, і чи не призведе це до згортання свободи слова.